Будівельний скандал на Проскурівського підпілля, оновлене відділення дитячої лікарні та проекти бюджету участі. Те, чим жила Україна та Хмельниччина останні 7 днів – це підсумки тижня на нашому телеканалі. Життя між двома електропідстанціями. У Хмельницькому жителі багатоповерхівки, що на вулиці Проскурівського підпілля 115/1 бунтували. Люди проти будівництва біля їхніх помешкань нової електропідстанції, що має живити новобудову. За словами мешканців, забудовник порушує усі норми, а це, в свою чергу, може обернутися непоправними наслідками. Максим Посполіта продовжить. Наш будинок між двох підстанцій. Всі розуміють, і кожен задайте питання, чи хотіли би ви би жити в таких умовах? Чи хотіли би ви, щоб діти ваші би зростали, і жінка була би вагітна в таких умовах? З таким питанням жителі багатоповерхівки, що по вулиці Проскурівського підпілля 115/1, звертаються до забудовника вже понад місяць. Підприємець нещодавно почав будівництво нової підстанції. Ці всі дерева посадили люди нашого дому. 35 років ми користувалися цією територією, оплачували її, обробляли її, садили цвіти і так далі. І вдруг ні з цього, вдруг прийшли, і нам сам підстанція. Дивіться, з однієї сторони і з другої сторони. Це ужасно. Нова електроустановка буде вже другою, яка знаходиться біля будинку. Першу побудували кілька десятків років тому. Нещодавно люди побачили, що на задньому дворі прямо в них під вікнами почали зводити ще одну. Це, за словами жителів, робити не можна, адже така близькість може негативно вплинути на їхнє здоров'я. Дані норми будівельні всі порушені. Також порушено законодавство України, також порушені права мешканців, тому що будівництво цієї споруди, воно буде негативно якби впливати на здоров'я наших дітей. Людей також обурив той факт, що ніяких погоджень у них забудовник не брав. На місці, де зараз знаходиться котлован та йде підготовка під нову підстанцію, раніше росли плодові дерева та був дитячий майданчик. Це був єдиний. В нас практично немає території. От одна дорога тільки. І тут школа. Наші діти практично не мають куди вийти. Погуляти, а це от єдину цю територію, і він собі забирає неправомірним способом. Тут дорога, дітям не буде де навіть гратись, розумієте? Бо там навпаки, ми думали, що цей чоловік нам дитячу площадку зробить, щоб дітям було де гратися, а цього нема. На противагу людям представники забудовника, які також прийшли на збори мешканців багатоповерхівки, кажуть, за планами на місці, де зараз будується підстанція, незабаром облаштують і дитячий майданчик, і інші зручності. Кажуть, вже розроблений план і дизайн майбутньої нової прибудинкової території. Планується як спортивні майданчики, так і дитячі майданчики для відпочинку. А не оті хащі, оті дерева самосів, де, вибачте мене, наркомани ходять і здійснюють непонятну діяльність. Також представники забудовника продемонстрували дозвільні документи, що дають їм право на будівництво нової підстанції. Відповідно до цієї проектної документації погодили у всіх органах, в тому числі міській раді, обленерго, в ЖКГ, у всіх органах, які потрібні. Лише після цього починаємо якесь будівництво, діяльність. Але знову ж таки люди проти. Чому вони проти? Не зовсім зрозуміло. Тому що, знову ж таки, дозвільна документація є. З людьми ми спілкуємось, ми не ховаємось. Окрім двох сторін конфлікту, на зібрання прийшли і міські чиновники. Вони кажуть, із документами та погодженнями будуть розбиратися. А поки будуть просити забудовника призупинити будівництво. Якщо там є недотримання державних будівельних норм, то, звичайно, це будівництво має бути зупинено. Наразі будівництво призупинене, допоки всі документи не перевірять у Державній будівельній інспекції. Максим Посполіта, Ігор Павлюк, підсумки тижня. І стіни лікують. У Хмельницькій міській дитячій лікарні завершили капітальний ремонт хірургічного відділення. На це з міського бюджету виділили майже 2 мільйони гривень. Над оздобленням оновленого приміщення працювали дизайнери та художники. Як виглядає відділення, бачила Наталка Глевич.
Яскраві міні-мурали на стінах, казкові персонажі та герої мультфільмів. У хірургічному відділенні Хмельницької міської дитячої лікарні презентували результати дизайнерського проєкту «Кольоровий світ дитинства». Це всеукраїнська соціальна програма, метою якої є створення дитячого інтер'єру в лікувальних закладах. Ми всі знаємо, що діти перебувають на лікуванні, їм потрібно такі радісні емоції. І, власне, такі малюнки несуть такі позитивні емоції, і це сприяє покращенню психоемоційного стану. Наша лікарня стала 12-ю в Україні, де запровадили таку програму. Сама ж ідея оздоблення належить завідуючому хірургічним відділенням Ігорові Погребняку. Якщо матеріали для роботи надали благодійники, то кошти на розробку дизайнерського проєкту збирали усім містом. Цю функцію взяла на себе громадська організація «Світанок». Її представники займались і самим дизайном. Виникла ідея, щоб не просто розмалювати, скажімо, а щоб це була якась задумка дизайнерська, психологічна, скажімо, тут кожному малюнку закладений психологічний зміст. Над цим працювали психологи, дизайнери. І ми, як батьки, не лише там допомогли зібрати, скажімо, кошти на якісь на роботу дизайнера. Ми допомогли глянути очима батьків, очима наших маленьких дітей, які що вони би хотіли бачити. Майже 4 місяці втілював в життя дизайнерське рішення хмельницький художник Семен Ковальчук. Каже, в процесі роботи дещо змінювали та доповнювали. Іноді ідеї додавали ж самі діти, які перебували в стаціонарі. Все було зроблено для того, щоб все було абсолютно разом. Щоб кожна палата була по-своєму індивідуальною, унікальною, тобто конкретно талкуватися, прив'язуватися до якомусь стилю ми не стали. Дітям цікаво, звісно, було. Кто-то что-то подсказывал, тут птичек считали, как говорится, всего чего. Мама, смотри, какая краса, смотри, как добр. Самое главное, что они меньше боятся укола. Процедурно спокойно заходят, выходят, их мама отвлекает. Вот это хорошо. Ну, значит, здоровье. Аби розрадити малечу від лікарняних сірих будів, на презентацію проєкту запросили аніматорів. Дітлахи раділи від захоплюючих ігор, а батьки, в свою чергу, від комфортних, сучасних умов у медичному закладі. Аніматори, хороші були, веселі. Розсмішили наше. Сподобалось. Як ми бажання загадували. А ми попали сюди на операцію. Дуже гарні умови. Гарний персонаж, дуже привітливо нас зустріли і надали допомогу, яку нам треба було. Умови гарні, ремонт дуже гарний, і малюнки ці дітей більше якось так підбадрюють. Ми з Летичівського району приїхали сюди задоволені умовами, чистота, приємний інтер'єр для дітей, цікаво. Ми задоволені дитині, приємно і батькам. Загалом ремонт хірургічного відділення тривав понад 2 роки. Його проводили у 2 етапи. Спочатку робили основну частину, повністю замінили електрику, сантехніку, вирівняли стіни та постелили плитку. Замінено практично все, включаючи і електропроводку, сантехнічну інсталяцію. В кожній палаті ми зробили санвузли, в кожній палаті практично зроблена душова кабіна, умивальник. Це все зроблено для зручності пацієнтів. Окрім зручностей, окремий санвузол у кожній палаті дасть змогу уникнути розповсюдження внутрішньолікарняних інфекцій, додає головний лікар медичного закладу. Ми повинні розуміти, що це дає нам цілий ряд переваг, в тому сенсі, що все-таки лікарня – це може бути джерелом інфікування, тому що діти приходять, кожен своєю флорою і так далі. І, безумовно, коли всі діти ходять в один туалет в кінці коридора, то навіть хай буде ідеальний там абсолютно цей медичний персонал, все одно уникнути від цілого ряду пересікань і так далі буває дуже складно. Також у відділенні зробили натяжні стелі, замінили частину меблів, кожну палату оснащили технікою, зробили й окрему палату-ізолятор на випадок інфекційних патологій. Це в нас окрема палата-ізолятор. Тут знаходяться діти, в яких проходить діагностичний пошук. Мається на увазі діти з високою температурою або незрозумілими там болями в животі, незрозумілою висипкою. Всі знаходяться окремо від загальних дітей для того, щоб, якщо виникне якась інфекційна патологія, щоб не було зараження інших дітей. То це от палата якраз на 2 чоловіка. Це спеціально так зроблено. Окремо тут є так само санвузол, окремо вхід зроблено. На усе це з міського бюджету виділили майже 2 мільйони гривень. Проте так виглядає лише частина хірургії, а саме планова. Інше крило, де розташована екстрена хірургія, теж потребує капітального ремонту. Наразі розробляють проєктно-кошторисну документацію і вже незабаром бригада ремонтників приступить до роботи.
вже на стадії розробки проєкт капітального ремонту другого крила нашої лікарні. Там у нас розташована також частина відділення хірургії, де, до речі, знаходяться досить складні діти, які мають гнійні ускладнення, відділення травматології і відділення неврології. До слова, це єдине відділення в області, де надається спеціалізована хірургічна допомога. Тут лікуються діти, які мають урологічну, торакальну патологію та навіть онкологічні захворювання. Наталія Глевич, Ігор Павлюк, Роман Судаков. Підсумки тижня. Людина – не товар. Цього тижня, а саме 30 липня, світ відзначив День боротьби з торгівлею людьми. Ще донедавна це явище мало жіноче обличчя та сексуальний характер. Зараз у рабства чоловічий облік та трудова експлуатація. Найбільше з українців рабів роблять у Польщі та Росії. Процвітає торгівля людьми і всередині країни. То як не стати рабом у себе вдома? Що робити, аби не втрапити в халепу за кордоном? Та як діяти, коли біда сталася? Підсумком тижня розповіла голова благодійного фонду «Ксена» Оксана Устинова. Торгівля людьми, насправді, то явище, яке з'явилося не вчора, не сьогодні. Ну і дуже шкода, що завтра ми про нього знову-таки говоритимемо, воно не зникне. То які зараз вже ті сучасні методи і взагалі, що це за така біда, яка зараз от є? Торгівля людьми та сучасна торгівля людьми – це, звичайно, феномен 21-го сторіччя, тому що і сьогодні людей продають і купують як товар для експлуатації, для різних форм експлуатації. І якщо говорити по Україні або по Хмельницькій області навіть, то це більшою мірою трудова експлуатація, в яку потрапляють наші постраждалі особи. Про країни, в яких сьогодні найбільша кількість постраждали, звичайно, це Польща на першому місці, тому що безвіз сьогодні дозволяє працевлаштовуватись прямо там. Але, на жаль, ті люди, які тут підписували якісь угоди і брали робочі візи для того, щоб на 180 днів їхати туди і там працювати, так само потрапляли зовсім в інші умови, які обіцяли їм тут. І оскільки гроші були вже затрачені і на дорогу, і на оформлення документів на цю робочу візу, люди змушені залишатися в тих неналежних умовах в надії хоч би щось заробити, щоб повернутися назад або відбити ті гроші, відпрацювати ті гроші, які були затрачені. Дорогу. І це вже, виходить, що момент експлуатації, тому що людина, яка потрапляє в країну Євросоюзу, може бути легально працевлаштована лише в четверту чергу після самого жителя-резидента країни, потім після жителя Європейського Союзу і після біженця, які відмовилися троє від цього місця. Тоді лише українець може бути влаштований. Тобто Польща, якщо говорити, і трудова експлуатація по формам експлуатації. Немає значення чоловіки, жінки, більшою мірою в нас чоловіки, але по всій Україні все ж таки майже наполовину, хоча вважається, що 61% все ж таки складають чоловіки. Раніше торгівля людьми мала жіноче обличчя, сьогодні вже ні. Це саме заробітчанство, коли голова сім'ї їде заробляти гроші для утримування родини і потрапляє. Ми не говоримо, знову ж таки, лише про виїзд за кордон. А внутрі України так само цих фактів достатньо. І якщо вони є, це просто такі групові утримування людей в рабських умовах по великій кількості. Ну, нещодавно, рік назад, і зараз ще продовжується це кримінальне провадження, продовжуються суди по справі, коли утримували там 92 раба в Одеській області. І ці люди в полі нашого зору отримують допомогу певних видів, але їх продовжують викликати до судів в Київ, і там вони свідчать. По жінкам, якщо брати, то це і Росія, і Італія, і знову ж таки внутрішня торгівля людьми. Чоловіки – це ще плюс там Швеція, такі країни, але більшість все ж таки Польща. Пані Оксана, що робити, аби не втрапити у таку пастку лихих таких людей, аби не стати жертвою, не стати товаром? Завжди говоримо, зробіть копію своїх документів, сфотографуйте їх фотокопію, хай в електронному вигляді будуть або на вашій пошті, або в Гуглі.
дещо у випадку, коли вас відібрали документи і ви вирвалися десь або вас звільнили, щоб ви могли підтвердити свою особу, тоді або в поліції, або в консульстві, так буде легше вам повернутися, якщо ви цього бажаєте. Друге, мати кодове слово, обов'язково кодову фразу, якщо ви втратили в халепу і не можете говорити відкрито про те, що з вами відбувається, ця кодова фраза коротенька, яка не вибивається з контексту самої вашої промови, да, розмови, будь ласка, родичі вже зафіксують номер телефону, з якого ви дзвонили, і де його місце знаходження, звернуться в правоохоронні органи тоді. Наступне, все ж таки, треба знати мову тієї країни, куди ти їдеш, якщо ти виїжджаєш працювати за кордон. Да, всі думають, що ми там будемо серед своїх працювати, нам це не потрібно, але, на жаль, дають там підписувати якісь документи, і ви не знаєте достеменно, що там саме написано, там можуть бути всякі завуальовані фрази типу і всі інші види робіт на вимогу роботодавця, або просто інші види робіт. І людина підписує це, десь там між строчок це написано, ось так, як 25-м кадром іде, людина не звертає на це увагу. Потім з'ясовується, що вона підписала собі практично вирок і тоді змушена працювати. А на сам кінець, що робити, якщо все-таки така неприємна ситуація трапилася і ти вже потрапив у терапевту? Потрапив в халепу, з неї треба вибиратися. Причому максимально швидко і всіма способами, аби зберегти своє. Можна кинути документи, гроші, не зважайте на це. Все кидайте і тікайте, зберігаючи своє здоров'я і життя, тому що це найголовніша цінність, найбільша цінність. Не буде вашого життя, вже нічого нікому не буде потрібно. Перед тим, чи як поїхати, 527, гаряча лінія, зателефонуйте з будь-якого телефонного оператора мобільного, і вам скажуть телефони допомоги саме в тій країні. Можливо, буде нагода зателефонувати, буде телефон десь, можна в когось буде попросити і зателефонувати, повідомити про те, де ви знаходитесь і що з вами там роблять. Тоді, знову ж таки, можна отримати якусь допомогу, щоб витягнути звідси. Це на рахунок того, що робити. Але на гарячу лінію попередити оце все потрапляння і подумати про те, як ви будете вертатися в разі небезпеки якусь, яка вже з вами трапилась. Це потрібно тут, на березі, в Україні, ще вдома, домовитися зі всіма. 300 тисяч на дві бібліотеки. У Хмельницькому продовжують реалізовувати проекти бюджету участі. Цього року кошти з міської казни виграли 16 ініціатив. Тож голосами більшості містян у центральній бібліотеці втілюють проект «Смарт-бібліотека. Помічник розумного міста». А ось в бібліотечній філії номер 2 облаштовують вільний простір для своїх відвідувачів. Бібліотечні здобутки бачила Оксана Медведєва. Сучасна бібліотека – це не лише полиці з книгами, вкотре доводять у Хмельницькому. Нині у міській центральній бібліотечній системі активно впроваджують сучасні технології. Одним із них став проект, який цього року переміг у бюджеті участі. «Смарт-бібліотека – це була моя мрія. Мені хотілося технологічні новинки внести в бібліотеку. Це те місце, де люди можуть прийти спробувати, як воно працює, яким чином, власними руками щось виготовити, подивитися, розібратися, зацікавитися. Можливо, це, знаєте, дасть натхнення для якогось навчання, для подальшого, для дослідження якоїсь тематики. Цікавим та абсолютно новим для відвідувачів бібліохабу будуть живі книги. Завдяки додатку на телефоні усі персонажі абетки оживають та розповідають про себе. Завдяки такому підходу дітям буде легше вивчити літери. Звук Б. Бобер-будівник до роботи звик. Хатку будує, не нудьгує. Є картки і англійської абетки. Дітям подобається, коли навіть навчання проходить як гра. Тому що так можна вивчити абетку і можна побачити тваринку всяких. Місто стрімко розвивається. Майже кожного дня з'являються нові технології, тому сучасні бібліотеки можуть стати гарним помічником. До прикладу, діти можуть себе спробувати у 3D-моделюванні абсолютно безкоштовно. 3D-принтер, він великий, він красивий, можна буде самостійно виготовляти деякі речі, такі об'ємні речі, подивитися, як працює ця технологія, як від зображення, яке є в комп'ютері, воно з'являється реально. Тобто не просто
просто по телевізору прийти, спробувати власноруч, придумати щось своє, створити якийсь чертюжик, якусь деталь, і можна її виготовити. А от для ще менших відвідувачів закупили 3D-олівці. З їхньою допомогою можна створювати маленькі деталі. І, звісно, яка бібліотека без книг? Щоправда, для різноманіття з'являються електронні книжки. А все тому, що інколи дуже важко отримати до фондів закладу паперові варіанти. Для того, щоб вирішити, чи вона мені потрібна, треба просто взяти і спробувати. І я вважаю, що в бібліотеці має бути, правда, така електронна книжка. І такі книжки, ти такі книжки читаєш? Ніколи не читав, але хочеться. До скарбнички новинок придбали графічні планшети, які під'єднуються до ноутбуків. І усі створені малюнки одразу виводяться на екран. Заняття у такому форматі допоможуть дітлахам дізнаватися про нові професії та розвиватимуть художнє мислення. Також придбали те, що зацікавить не тільки дітей, а й дорослих – плотер. Це плотер, який можна самостійно створювати зображення, вирізати. Це можна робити якісь наліпки на одяг, також на якісь ілюстрації. Подивитися, як працює ця технологія, коли те, що ти бачиш графічно в комп'ютері, можна власноруч, воно тобі поріже, зробить це, називаючи такий вініловий різак. Перемогла у бюджеті участі ще одна місцева бібліотека на проспекті Миру. Її вже багато років відвідує Ірина Олійник. Діти підросли, тож їх жінка також активно залучає до читання. Каже, тут завжди багато нових книг та й атмосфера по-домашньому дружня. Дуже різнопланова література, і намагаюся сучасних авторів читати. Історичні, тому що син захоплюється історією, я маю також бути у формі. Щороку до цієї бібліотеки приходить 15 тисяч читачів. Бібліотека – це центр культури української, розумієте? І сюди завжди приходять люди, які цікавляться книгами, які хочуть мати певні знання про світосприйняття. Тому бібліотеки і це все, що наша влада зараз допомагає, це дуже добре. І коли дізналися, що керівництво закладу написало проєкт у бюджет участі і відправило його на голосування, одразу вирішили його підтримати. Ми голосували, ми підтримували цей проєкт сім'єю, тому, звичайно, от чекаємо, коли вже буде оновлення інтер'єру, і ми питаємо завжди, запитуємо от працівників. Коли вже підійти на відкриття? У приміщенні площею понад 30 квадратних метрів планують облаштувати відкритий простір. Для цього проводять капітальний ремонт кімнати. Вже замінили вікна, двері, монтують стелю. Для відвідувачів вже закупили диванчики, стільці, телевізор та комп'ютерну техніку. Хотіли зробити третє місце. Не робота, не офіс і будинок свій домашній, так? А бібліотека, де можна було б поруч з тобою завжди книга, де можна знайти інформацію, і комп'ютер, звернутися до інтернету. Вже з вересня два проекти будуть доступними для містян. І усі новинки можна буде спробувати власноруч. Оксана Медведєва, Роман Судаков, підсумки тижня. У Хмельницькому побільшає відеокамер спостереження. Юстиція області підбила підсумки півріччя, а в міській раді завершилося стажування. Про це ми розповідали впродовж тижня, а Вікторія Земба розкаже про найцікавіше за останні 7 днів. Вітаю, Тетяно. Про важливі події цього тижня розкажу у нашому короткому огляді. Допомога учасникам АТО, внутрішньопереміщеним особам та кожному, хто опинився у складних життєвих обставинах. Головна функція – інформаційно-консультативного центру, що відкрився у Хмельницькому. Після тримісячного ремонту тут вже є тренінгова та кризова кімнати, де психолог працюватиме із специфічними групами населення. Це ті люди, які нам забезпечують мир, спокій, наш мирний сон. І ті групи людей, які опинилися в зв'язку з війною, в зв'язку з іншими причинами, в таких складних життєвих обставинах. За півроку роботи юстиція Хмельниччини зареєструвала майже 20 тисяч актових записів цивільного стану. Серед цих записів – 5 тисяч народжень. Смертність перевищує народжуваність у понад 2 рази. Єдині міста в області, де природній приріст додатній – Хмельницький та Нетішин. Окрім цього, за перше півріччя правники зафіксували понад 2,5 тисячі шлюбів. А ще цього року юстиція області започаткувала проект «Мама має право». Спершу його впровадили у пологових будинках Хмельницького, згодом у Старокостянтинові та Кам'янець-Подільському.
Не всі батьки знають, що свідоцтво про народження дитини можна оформити одразу в пологовому будинку. Не всі знають про проект «Муніципальна няня». Ми видали таку невеличку книжечку, де є 10 питань, на них дано 10 відповідей. Четверо в резерві, двоє на роботі. У міській раді завершилось стажування. Воно тривало 2 місяці. Пройти навчання у структурних підрозділах виконкому мали змогу 6 хмельничан. Це 5 дівчат і 1 хлопець. Їх відібрали із 29 охочих, котрі подали свої електронні заявки для участі у кадровому проєкті. Його реалізовували вперше, та відтепер, каже мер Хмельницького, він стане постійним. Адже завдяки 2-місячним навчанням уже на цих знайшли 2 потенційних чиновників. Ми не робили стажування заради стажування, ми готові безпосередньо вже запланувати з понеділка робоче місце з заробітною платою і з відповідальністю. Да? Коли це вже не стажування, а коли це вже відповідальність за вирішення долі міста і долі держави. Жінки у політиці, бізнесі та військовій справі. Представниці прекрасної статі є у всіх сферах життя, та належної уваги зі сторони засобів масової інформації вони не отримують. Зазвичай жінок висвітлюють як берегинь, матерів, тих, хто піклується та оберігає. Ламати гендерні стереотипи непросто. Про це свідчить моніторинг друкованих ЗМІ Хмельницького. Громадська організація «Подільський центр гендерна рада» в рамках проєкту «Просування участі жінок в політиці та протидія сексизму в Хмельницькій області» досліджували 5 хмельницьких газет протягом 2 років. Громадські активістки кажуть, зрушення є, хоч і не надто значні. Учасниці проєкту переконані, аби жінки стали більш видимими для ЗМІ, їм і самим необхідно ставати активнішими. Необхідно ламати стереотипи та виховувати в дівчатах та жінках бажання розширювати межі своєї діяльності. Ми самі виховуємо дівчат і говоримо про те, що твоє завдання – гарно вийти заміж, народити там дітей, бути гарною господинею. Але суспільство дуже стрімко розвивається, і цих ролей вже на сьогоднішній день сучасній жінці, яка хоче себе реалізувати як особистість, замало. 50% успіху України – це жінки, і ми не маємо про це забувати. 2 мільйони на безпеку жителів та гостей Хмельницького. У міському комунальному підприємстві «Хмельницький інфоцентр» вже незабаром мають з'явитися нові камери відеоспостереження. Встановлювати систему відеонагляду будуть на всіх в'їздах та виїздах із міста. Камери оснастять і кожен міст. У підприємстві кажуть, техніка матиме змогу ідентифікувати і номер автівки, і навіть її колір. Це, за словами спеціалістів, дозволить покращити безпеку та зменшити злочинність у місті. Де будуть встановлені декілька типів камер, які будуть розпізнавати номерні знаки, модель автомобіля і колір автомобіля, і паралельно ще будуть біля них ще будуть камери оглядові, які будуть бачити всю місцевість. На сьогодні поліцією вони визначені як найбільш такі, де треба забезпечити контроль, того, що тут потребує в першу чергу ця безпека. Наш короткий огляд завершено, а підсумки тижня тривають. Тетяно, тобі слово. Дякую, Вікторії, а ми продовжуємо. Творчі здібності, фізичні активності, експерименти та досліди. У Хмельницькому пройде 3-я фабрика освітніх ідей. Відбудеться вона у кінці місяця, а до 15 серпня триває публічна консультація. Містяни самі можуть обрати, що буде на фабриці ідей. Є 5 варіантів. Це майстер-класи з вокалу та хореографії, новації в освітньому процесі, розвиток творчих здібностей, фізичні активності та експерименти-досліди. Що найбільше цікавить людей та що готує навчальні заклади міста, дізнавалися підсумки тижня. Минулого року ліцей номер 17 дивував фізичними та хімічними дослідами. На 3-ю фабрику освітніх ідей навчальний заклад підготував іншу локацію з розвитку творчих здібностей. Ми вирішили в цьому році зробити акцент на зацікавлені дітей саме образотворчим мистецтвом. Ми повинні в дітях розвивати компетентності різних напрямків. Розвивати творчі здібності 17-й ліцей планує за допомогою нетрадиційних технік малювання. Цього разу, до прикладу, творитимуть зжатим папером. Щоб діти могли спробувати і відчути
оце є відчуття успіху, що вони це можуть. Навіть ті, які, скажімо, не вміють, не мають здібностей до малювання. А ось другий НВК себе демонструватиме у новаційній локації. Навчальний заклад презентує концепцію здорового харчування. Наш навчальний заклад – власну локацію, буде присвячувати збереженню здоров'я школярів, як фізичного, так і психологічного. На наших воршопах кожен бажаючий зможе зібрати піраміду харчування, зібрати коршик здорової їжі, скласти власне збалансоване тижневе меню. Робити все це діти повинні самотужки. Окрім фізичного здоров'я, працівники навчального закладу вчитимуть, як зберегти психологічне. Наш психолог буде навчати добирати ключі до емоцій, вміти ними керувати. Соціальний педагог навчатиме малюнку на манці і малюнку ниткою, які допомагають знімати навантаження. Тобто вся наша локація буде присвячена засобам та інструментам, як зберегти власне здоров'я під час навчання і під час відпочинку. До фабрики освітніх ідей долучаються не тільки школи. Дошкільні навчальні заклади також дивуватимуть цікавинками. Кожен мікрорайон міста буде представляти дошкільний заклад чи декілька дошкільних закладів для того, щоб продемонструвати свою роботу, якою ми займаємось повсякденно у дошкільних закладах. До прикладу, дитячий садочок номер 8 презентує локацію фізичних активностей. Точніше, його педагоги розповідатимуть про розвиток розумових здібностей через фізичні активності. Дошкільний заклад має групи компенсуючого типу для діток, які мають порушення зору. І сьогодні в таких діток відстає фізичний розвиток через те, що у них зоровий аналізатор не відповідає здоровому. Творчі здібності, новації, а загалом 5 варіантів поєднає третя фабрика освітніх ідей. Відбудеться вона у кінці серпня, а поки стартувала публічна консультація. Ми запускаємо публічну консультацію, яка називається «Які локації мають бути обов'язково на третій фабриці освітніх ідей». І серед варіантів це є майстер-класи з вокалу і хореографії, з фізичними активностями, з новаціями в освітньому процесі, з дослідами або експериментами і з розвитку творчих здібностей. Публічна консультація, до слова, перша. Попередні фабрики освітніх ідей обходилися без голосування. Третя фабрика освітніх ідей відбудеться 29 серпня. Ну а поки що триває голосування. До 15 серпня ми з вами можемо обрати той варіант, який нам подобається найбільше, а вже наприкінці літа навчальні заклади міста втілять його у життя. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, Роман Судаков. Підсумки тижня. Дитяча, жіноча або чоловіча. Дружба буває різною, втім у будь-якому випадку вона повинна приносити комфорт. Дружні взаємини у першу чергу будуються на довірі, підтримці та спільних інтересах. Якщо ж відносини базуються на егоїзмі, кажуть психологи, довго вони не існуватимуть. То як мати справжніх друзів і самому бути другом, цього тижня з'ясовувала наша Вікторія Земба. 30 липня весь світ відзначає День дружби. І хоч вперше про цей день заговорили в минулому столітті, та офіційно свято затвердили лише 2011 році. За дослідженнями науковців, друзі допомагають нам не лише весело провести час, а й довше та радісніше жити. А зустрічі з близькими по духу людьми – найкращі ліки проти стресу. Що думають з цього приводу хмельничани і чи вірять у справжню дружбу? Це щось неіснуюче. Дійсно, у вас немає кращого друга? Ну, є кращий друг. Це реальність, а дружба – це щось неіснуюче. Це, напевно, дуже велике багатство і дуже, так скажемо, підступне. Чому підступне? Ну, тому що ніколи не знаєш, що можна очікувати від людини. Ми дружимо з ним нормально, з першого класу, не сваримося, один одному допомагаємо. Нормально спілкуватися, допомагати один одному. В тяжку хвилину, як то кажуть, бо як хороше, то друзей багато, а як погано, то немає. Будь-яка людина важко переживає самотність. Нам необхідна увага, турбота, співчуття, розуміння. А розділити горе і радість допомагають кохані і друзі. В ієрархії людських стосунків дружба стоїть практично на одній сходинці з коханням. Оскільки людина є соціальною істотою, відповідно, їй дуже потрібне спілкування. І вона комфортно почуває себе в оточенні таких, як вона. Ідеальний варіант дружби, то це дійсно є безкорисне. Корисливе почуття, тому що ми не можемо, ну, насправді, якщо це справжній друг, то він взамін нічого не вимагає. Дружні стосунки найчастіше зав'язуються з декількох причин. Загальні інтереси, взаємна підтримка, потреба в спілкуванні. Однак у чоловіків і жінок ці відносини зазвичай розвиваються по-різному. Якщо жінки більш емоційніші, то відповідно і їхня дружба носить більш такий емоційний характер. Чоловіки, вони більш логічні і відповідно їхня дружба – це повідомлення.
пов'язана з якимись, можливо, спільними інтересами, спільними справами, які також можуть приносити задоволення і доповнювати один одного. Про жіночу дружбу існує чимало жартів та анекдотів. Хмельничани у дружбу між панянками вірять не сильно, а от психологи переконують, вона існує. В жіноче щастя я вірю, а в жіночу дружбу ні, не вірю. Я вважаю, що не потрібно на всі 100% віддаватися людині і довіряти, тому що в будь-який момент кожен з нас може якось поступити підло. Ну, напевно, є так само ж. Є ж, скільки ж і в фільмах показують скрізь. А в реальному житті? Можливо, є, да. Жіноча дружба буває, це дійсно є така безкорислива дружба, коли ми допомагаємо один одному і в радості, і в якихось певних неприємних моментах життя, насправді це дійсно так є. Питання про існування дружби між чоловіком і жінкою, здається, ніколи не покине допитливих представників обох статей. Якісь 100 років тому питання, чи існує дружба між чоловіком і жінкою, просто не могло отримати ствердної відповіді. Занадто далеко один від одного представники різних статей і стояли на соціальних сходах. Занадто патріархальним було суспільство. Жінка сприймалась максимум як супутниця, вірна дружина і мати дітей. Сьогодні відносини між чоловіком і жінкою можуть бути абсолютно різноманітними – від ділового партнерства і дружнього товариства до пристрасного кохання і відкритих стосунків. Але питання залишається тим самим – чи можлива дружба між представниками різних статей? Або в цих стосунках завжди буде сексуальне підґрунтя? Це відносини або майбутніх коханців або вже бувших коханців. А чи вірите ви у дружбу між чоловіком і жінкою? Так. Що вона може Мені здається, вона навіть крепша може бути, ніж жіноча, на мою думку. У мене є друзі на роботі, дівчата. Я з дівчатами більше спілкуюся, чим з хлопцями. Нічого дурного на умі нема. Тут питання про психологічний простір і про кордони. Якщо я вважаю, що це для мене дружба, тоді насправді я не перейду у ту якусь межу. Так складаються певні обставини, що людина, яка є справжнім другом, вона в певній мірі стає набагато ближчою, ніж той партнер, який є поряд. Тут можуть бути якісь перевтілені акценти саме цієї дружби на питання симпатії, і вже, можливо, закоханості, тому що це та людина, з якою мені добре, з якою мені поруч я отримую задоволення. Сьогодні складно уявити життя без інтернету. У мережі можна знайти все і познайомитися з новими людьми також. Чимало людей проводять свій вільний час в соціальних мережах, на сайтах знайомств і різноманітних форумах. Друзі по інтернету є у кожного. Ви начебто давно знайомі, могли чимало спілкуватись, коментувати фотографії, але в реальному житті так і не зустрічалися. Психологи стверджують, дружба в інтернеті не може стати міцною і справжньою, тому що символи і смайли ніколи не замінять реальні людські емоції. Ми не знаємо, що є за тим акаунтом, ми не знаємо, хто там насправді є і наскільки є щирими і відвертими ті слова, які пишуться у відповідь на наші. Чому? Тому що в реальності, спілкуючись з друзями, ми бачимо їхнє обличчя, ми бачимо міміку. Назвати тих друзів, які нібито нам пишуть, роблять компліменти, нібито нас підтримують, ми не можемо, тому що ми не знаємо насправді, що за тим стоїть. Що ж до кількості друзів, то тут всі психологи сходяться на одній думці. Справжніх друзів багато не буває. Антропологи вирахували, що у кожної людини є 5 близьких друзів, тих, до кого вона може звернутися за допомогою. Постійний партнер замінює одного з цих друзів, говорить статистика, а другим втраченим другом зазвичай стає член сім'ї. Якщо друзів занадто багато, ну так, візьмемо більше 10, да, можна сказати, то тоді насправді з них, можливо, є хтось ближчий, хтось дальній. І тоді оце розмежування друг і знайомий. Да? Тому кожна людина вибирає для себе особисто. Близькі друзі не тільки рятують від самотності, але й покращують стан нашого здоров'я. Вчені вважають, що дружба зміцнює серцево-судинну систему, збільшує тривалість життя, знижує рівень стресу і навіть покращує імунітет. Вікторія Земба, Микита Бабіч, підсумки тижня. Пожежа у Кам'янець-Подільському, ремонт доріг у Городку та захід сонця на Дністрі. Про все це насамкінець у нашій рубриці «Без коментарів». Хмельницький, Кам'янець-Подільський.